Вікторія Пигарькова за освітою – економіст-кібернетик. Працювала в управлінні праці та соціального захисту населення. Нині перебуває у декретній відпустці та виховує другу дитину. Держслужбовець Вікторія говорить, що ніколи не думала, що почне займатися рукоділлям та відкриє в собі творчі здібності. «Від бабусі в мене сталася стара швейна машинка, немного ткані, і з'явились у мене кофейні ігрушки. Перше, що це було. Вот. То есть это шьется небольшая игрушечка, обрабатывается раствором кофе, какао, корицы, ванили. Очень она ароматная, запекается в духовочке и получается такой прекрасный сувенир, скажем так. Згодом приготувала для своїх друзів у подарунок горішки із передбаченням усередині. Їм вони дуже сподобались. І тепер майстриня виготовляє горішки віщуни для всіх охочих. Рукодільниця почала займатися творчістю не так давно, у березні цього року, але вже освоїла кілька технік. З сольоного теста ангели-хранителі, валентинки кофейні. Зараз нове у мене роблю саше з наповненням із трав. І почала займатися зараз, буквально 2 тижні осваиваю техніку декупажа. Вот, вазоны для цветов, вешалки для одежды. Пока вот такое вот немного, но думаю, что освою еще больше техник, потому что мне это очень нравится. Вікторія говорить, що і надалі займалася б творчістю. От тільки гідного заробітку її роботи поки що не приносять. Зокрема, тому що спеціальних магазинів, де їх можна реалізувати, в Олександрії майже немає. В якомусь місці, може бути на площі Леніна, або ну, зробити якусь алею майстерів. Зробити її вже зі столами, з якими-то там, ну, як ларьки якісь. От як далеко ходити не треба, за границей є ярмарки. Те же столы под крышами, очень красиво оформлено, они постоянно там стоят. Мастера приходят в определенные дни, когда им там разрешат, и могут продавать, реализовывать свою продукцию. Люди об этом будут знать, как-то донести через средства массовой информации, через телевидение, через газеты. Вот. И люди будут знать, что где можно купить изделия ручной работы. Будемо сподіватися, що прохання створити алею рукодільників буде почуте. І майстри нашого міста будуть тішити нас своїми роботами і матимуть змогу своєю творчістю заробляти собі на життя.